Сьогодні у нашій рубриці «Разом до перемоги» репортаж із села Центральне. Ми зустрілися із старостою Центральненського старостинського округу Тетяною Миколаївною Прокопік. Тетяна Миколаївна, як сьогодні живе ваша громада? Ну, кожне село, як Центральне, так і Нова Миронівка, П'ятихатки, Андріївка. Кожен, мабуть, переживає на сьогоднішній день ті проблеми, які є в нашій країні, в країні війна. З перших днів було організовано самооборону села. Та туди війшли ваші хлопці, так? Так, ми робили збори біля старостату. Було оголошення, хто бажає, але багато відгукнулись, багато прийшли, організували по групах. Вони чергували по 4 години, кожна підгрупа на добу. І, як то кажуть, це, ну, вдавалося їм підтримувати такий порядок, який був вкрай необхідний у перші дні, правда? Так, так, так. Вони обходили все село, вони дивилися, не було ніяких міток, чи не заїжджають будь-які чужі машини. В населений пункт перевіряли всі машини, які заїжджали в села. Плели москітні сітки, збирали гуманітарну допомогу для солдатів, для населення, одяг. Нам привозили свині, ми їх смалили, переробляли на котлети, биточки, домашню ковбасу, сало, паштети і передавали хлопцям на передову. Як кажуть, що ви були завжди поруч із своїми хлопцями, з нашими бійцями. Ну, наскільки я знаю, що ви переймаєтеся і тими проблемами людей, яких війна вирвала із рідних місць. І скільки у вас зараз переселенців? На сьогодні до 400 чоловік у нас переселенців. Але ми до першого числа вспіли всім виготовити довідки як внутрішньо переміщеним особам. Зараз працюємо над тим, щоб допомогти людям оформити допомогу на проживання. Вони до вас, звичайно, зверталися з різних питань. Що найбільше турбує таких людей? Ну, дехто зверталися, потрібно було одягом допомогти, допомагали одягом, продуктами харчування, засобами гігієни, допомагали всім. Ну, а найчастіше то це на матеріальну допомогу, на проживання. Люди залишилися без роботи, без житла, приїхали до нас. Куди в основному розселяли таких людей? У нас як на Центральному багато, так є і по Новій Миронівці. Квартири, в будинки, люди брали, хто до себе проживати у квартиру, в кого була лишня кімната, в кого була квартира, надавали як квартиру сім'ям. Розселяли всіх. Ви вже сказали, що дуже багато зробили такої допомоги нашим бійцям, це перероблювали м'ясні продукти. А хто саме цим займався, хто переймався цією проблемою? Працівники школи, жителі села допомагали, да, оці всі продукти. Жарили, різали, розбирали його, все робили. Да. А також наші ще діти, які ходять в Центральненську ЗОШ, виготовили багато, приготували для бійців, наших бійців, захисників малюнки, браслети, брилки. І ми передали через волонтерів, передали все на передову. Така була ще психологічна підтримка, так, для наших воїнів. Звичайно, зараз на часі весна, а весна – це благоустрій. От яким чином подбали у вашій громаді, у вашому окрузі за благоустрій? Домовились за трактор, щоб вивезти сміття з кладовищ перед поминальними днями. Привезли фарбу, підфарбувати потрібно дитячі майданчики. Вапно привезли, щоб облагородити всі бордюри і так далі. У вас є місцеві працівники комунального господарства? У нас працюють як працівники ЖК, так працівники благоустрій. Миронівка благоустрій, у нас також є працівники, які працюють. Працівники ЖК, вони працюють при будинковій території, обслуговують, а благоустрій всі інші. Алеї, парки. А також в наших населених пунктах в селі Андріївка, Нова Миронівка, П'ятихатка, Центральне розпускаються деревця. Ми брали участь в програмі «Зелена планета» від МХП громаді. Нам надавали саженці, яблуні, черешні, липи, і ми порозсаджували. Зараз вони вже розпускаються, зеленіють. Хочу подякувати людям, хто поливав дерева, доглядав за ними, допомагав висаджувати. Всім дякуємо. Ти
Тетяна Миколаївна, звичайно, що сьогодні кожного з нас турбує та біда, яка прийшла у нашу країну, це війна. І от ви, коли говорите, спілкуєтеся із жителями своєї громади, коли ви робите якусь роботу, коли бачите тих діточок, які виконують малюнки, от що ви відчуваєте, що у вас у душі? Я бачу, що в усіх, як дітей, так і дорослих, так і пенсіонерів, одне бажання, аби була швидше перемога. І ми всі, мабуть, цього бажаємо. Перемога буде за нами.